сесійній залі Тернопільської обласної ради відбувається форум за християнські цінності. Представники обласної влади, церков і християнських громадських організацій обговорюють законопроєкт номер 9103 про інститут реєстрованих партнерств. Першими свою позицію щодо законопроєкту висловлюють представники різних конфесій. Серед них священник Римо-католицької церкви Олександр Кушта. Ми завжди тримаємося інструкції, яка вийшла попередньо ще за часів кардинала Йосипа Ратцингера, який, власне, говорить про затвердження гомосексуальних зв'язків в державі. І щодо цього тодішній кардинал, пізніше вже папа Бенедикт XVI, закликає безпосередньо політиків, католиків, християн до того, щоб протистояти подібним узаконенням таких моделей. Свою позицію щодо зареєстрованого законопроєкту висловив і боєць ЗСУ Ігор Костюк. За рік часу в зоні бойових дій я не зустрічав жодного бійця ЛГБТ. Можливо, вони десь є, можливо, їхні права навіть якось порушуються. Але якщо говорити мовою законодавства, це все вже є в наших законах, тобто допустимо, якщо є якийсь боєць, в якого є нетрадиційні стосунки з чоловіком, юридично він може зарегулювати, що доступ до рахунків, виплати, все це може робитися, тобто це не є проблемою. На форум приїхала депутатка Львівської обласної ради Ірина Сех. Вона голова депутатської групи за християнські цінності. Каже, 6 квітня в Львівській облраді прийняли звернення до Верховної ради, щоб не допустити прийняття законопроєкту номер 9103. Наступ йде на основні засади, на родину, на сім'ю. В тому вважаємо за необхідне створення таких депутатських груп зараз всюди. Співорганізатор форуму Юрій Зушій каже, такі обговорення проводять у різних містах України. Зокрема, нещодавно два форуми відбулися у Львові. Згодом такий проведуть у Хмельницькому. Він розповів про мету заходу. Донести до церкви про ті небезпеки, які вже закладені в законодавство України. Метою є донести до них, що якщо нічого не робити, то нічого не буде. Метою є донести до обласної ради, що вони як влада мають великі повноваження на місцях для того, щоб наше суспільство хоча б на місці дотрималося наших моральних і християнських засад. Цей закон прямо суперечить Конституції, яка говорить, що сім'я – це союз дружини і чоловіка. Так ось на підставі статті 94 регламенту Верховної Ради пан Стефанчук просто може його не винести на голосування і повернути його назад. Співорганізатором форуму виступила Тернопільська обласна рада. Ми засуджуємо дії Верховної Ради, тих ініціаторів Совсун і інших, так, Железняка і від «Слуг народу», які такі, як Потураєва, так, які реєструють такі законопроекти і проштовхують їх, це хочучи зруйнувати традиції української сім'ї. Щоб дізнатися, чи не сприяють такі форуми негативному ставленню суспільства до ЛГБТ і не порушують їхніх прав, ми звернулися за коментарем до представника уповноваженого з рівних прав і свобод Михайла Спасова. Він зараз за кордоном, тому прокоментує цю ситуацію пізніше. Нагадаю, законопроєкт номер 9103 про інститут реєстрованих партнерств зареєстрували у Верховній Раді 3 березня цього року. Наразі його підтримали 2 з 18 комітетів. Про це на своїй офіційній сторінці повідомила народна депутатка Верховної Ради України Інна Совсун, яка є однією з ініціаторок законопроєкту. Також на сайті президента України в березні створили петицію на підтримку законопроєкту. За 29 днів вона набрала необхідну кількість підписів – 25 тисяч. Далі її має розглянути президент. Міністерство оборони України та Державна міграційна служба не підтримали законопроєкт. Ми поспілкувалися з авторкою тексту проєкту закону про інститут реєстрованих партнерств, помічницею нардепки Інни Совсун Марією Клюс. Вона розповіла, що передбачає цей документ. Цей проект він дуже потрібен саме зараз українцям і українкам, які належать до ЛГБТК+ спільноти. Бо законодавчо наразі немає жодного механізму, який би давав можливість і визнавав на юридичному рівні їх союзи. В суспільстві насправді дуже багато поширюється різних там тез і дезінформації про цей законопроект. Наприклад, дуже часто його називають законопроектом там, про одностатеві шлюби, про те, що він там змінює чи там якось підриває концепт сім'ї, там суперечить Конституції, але насправді він не стосується ніяк шлюбів, ніяк не стосується подружжя і, в принципі, не потребує ніяких змін до Конституції, тому що він стосується не подружжя, а сім'ї. А сім'я у нас – це певна широка юридична категорія, яка існує в найрізноманітніших формах.
Марія Клюс каже, цей законопроєкт зараз актуальний для військових, які належать до ЛГБТ-спільноти. В законопроєкті визначено права партнерів в разі смерті, зникнення безвісти інших зареєстрованих партнерів, режим їхнього майна спільного, правила спадкування, як за законом, так і за заповітом, якісь засади певного соціального захисту тощо. Тобто там, по суті, врегульовано все те, що стосується взаємозв'язку держави і партнерів, і якогось взаємного, їхньої взаємної певної взаємодії. Прийняття цього проєкту, воно взагалі не має визначатися якимись особистими поглядами окремих людей, бо це не зона цих особистих поглядів, не зона релігії, не зона віри. Це зона базових прав, юридичних прав конкретних людей. І держава, вона зобов'язана їм, їх забезпечити. Саме зобов'язана і саме пропозитивний обов'язок створити такі механізми було дуже чітко зазначено для всіх держав-учасниць Європейської конвенції з прав людини, серед яких є Україна. І в січні цього року Велика палата Європейського суду з прав людини, вона чітко зазначила, що є прямий обов'язок кожної держави-учасниці конвенції створити механізм офіційного визнання державою сімейних стосунків між одностатевими партнерами. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.